Зупинити війну на Донбасі, зменшити ціну газу та підвищити заробітну плату. Цього вимагають мешканці Харківщини. Про це вони розказали співголові партії «Опозиційна платформа за життя» Юрію Бойку, який сьогодні відвідав регіон. Усі подробиці в нашому матеріалі. На площі в Чугуєві місцеві мешканці зібралися на зустріч з політиком. Передусім людей турбують безробіття, низькі зарплати та пенсії, а також захмарні тарифи на комуналку. По тарифам. Ми не просто говоримо, що ми знизимо тарифи. Ми поїхали в Москву, Санкт-Петербург, провели переговори, підготовили проекти контрактів, по яким на четверть знижується ціна закупочного газу з Росії, а, відповідно, у нас ціна внутрі країни для всіх категорій, для людей, для комуналки, для промислових підприємств буде максимум 3800 гривень, а не 7-8 тисяч, як зараз. І це ми зробимо. Потому что мы знаем, как это делать. Я был министром энергетики, я этим занимался и знаю, что мы на правильном пути. Та найбільше людей непокоїть питання, коли Україні настане мир. Мы уже вступили в прямые переговоры. Вы видели по телевизору, наш Виктор Медведчук уже сидел за столом с двумя руководителями республик этих непризнанных и договаривался о пленных, о выполнении Минских соглашений, и мы также будем действовать далее. Нам не нужны никакие дополнительные полномочия. Вы нас уполномочили закончить войну, и мы это будем делать. Після Чугуєва Юрій Бойко відвідав селище Донець. І тут люди нарікали на тяжке життя. Ми на воді живемо, ми на газу живемо. І такі дорогі візні у нас. Кажіть, будь ласка, як можна вижити пенсіонеру 2 тисячі, якщо він ще отримує їх? Як можна вижити? Перше, що ми зробимо, то люди, які ми відмінимо так називаємо пенсіонну реформу. Тому що що відбувало з пенсією? Люди, у которых были маленькие пенсии, там 1500-1600, они получили 100-150 гривен доплат. А люди, которым... Или 60. А у которых было 4000 гривен, они получили 8000. Да, два, да, раза. Да, это несправедливо. Мы это отменим. І будемо шаг за шагом повишати. У селищі газовиків цікавились і тим, як нарощувати видобування газу. Нам порядка в год нужно получать 50 нових спецдозволів. Но на сьогоднішній день ситуація, ну, доволі таки печальна. Якщо ми в год получаємо 10, ну, 15, це вже хорошо. І одна із причин – це і блокировка облсовета. Я був директор нефтегаза. Значить, у нас Укргазвидобування получало ліцензії. Несла социальную нагрузку. Отчисления шли на громаду, где добывался газ. И это правильно, потому что добывается газ тут, используются недра здесь. Люди, которые здесь живут, должны получать какую-то преференцию. И такого вообще не было. Это визитная карточка уходящей власти, что они блокировали выдачу спецдозволов. Я знаю почему. Там создали коррупционную схему и себе... Там їх розподіляли. Тут дуже хороше місторождення, саме большое в Україні, і його треба тільки розвивати. Але люди, які тут живуть, вони теж повинні від цього щось отримати. За один день свого візиту політик встиг побувати і в місті Ізюм. Там він завітав на місцевий хлібзавод. Працівники підприємства також закидали Юрія Бойка питаннями. Та окрім звичних тем, на Ізюмському хлібзаводі звучить ще одне вкрай важливе для них питання – як здешевити газ, бо його вартість впливає на ціну хліба. В себестоимости хлеба 70% это газ. Если он будет снижен в два раза, как мы договорились, не 8 тысяч будет, а 3800, то, соответственно, батон хлеба будет стоить не 15 гривен, а 10. И еще останутся деньги на повышение зарплаты людям, которые делают этот хлеб, на повышение инвестиций, на переоснащение производства. И это очень важно, потому что это затрагивает всех. Політик певен, що підтримка політсили на найближчих парламентських виборах стане запорукою справжніх позитивних змін в Україні. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер, Харківська область.